Оповідання «Крик». Не дивись на мене так скептично. Я не збираюся читати тобі нудну мораль. І взагалі вчити тебе жити. Я для тебе предок. І вже страшний, і нікудишній. Хоч мені лише 40, але для тебе 40 – це те, що для мене, ну, 70, напевне. Хоч сам не пригадую, як я ставився до такого віку, як мій, коли мені було стільки, як тобі, зараз. Може, тому що батько в мене був значно старший, а може, просто час був інший. Мене вразила фраза, яку ти оце кинув щодо жінок, розумієш? Тобі зараз здається, що ти все знаєш, що ти пізнав світ у повній його суті. І вже немає таємничого для тебе у людській природі, бо ти собі уявляєш, що таке жінка, як жінка. Але ти помиляєшся, думаючи, що мужчина розуміє жінку, якщо він з нею спить. До речі, далеко не тотожні, а дуже часто навіть і протилежні. То не знання жінки, то пізнання лише себе в іншій сфері, відкриття нового себе, своєї причетності до світу. Таке розуміння жінки, на жаль, сприймається дуже багатьма чоловіками, і при такій думці минає усе їхнє життя. Ось бачиш, тобі стало цікавіше. Я помічаю в твоїх очах, що це розмова, яку з предком варто повести. А раніше я не розмовляв з тобою на такі теми, бо ти був молодший, і я теж. Просто я не знаходив, як тобі це сказати. Я, правда, знаю те, що говорить інший, а батько, на жаль, особливо, рідко коли доходить до глибини сприймання юнака. У душі ви всі думаєте, що вони тямлять у сучасному житті? Ну що вони можуть зрозуміти, коли відразу починають? Ось я у твоєму віці. Знаєш, сину, лаятися легше, ніж балакати всерйоз. Тому більшість батьків і лається. Я теж не без цього гріха, бо є речі, які неможливо оцінити не емоційно, які здаються простими і зрозумілими кожному дорослому, і так вкрай неправильно сприймаються молоддю. Але ж я про інше почав, про жінок. Я почув твої слова, що з жінками тобі все ясно, що досить лиш глянути, і ти усе розумієш. Мати на це у відповідь просто засміялась. Певно, їй по-своєму приємно, що у них вже дорослий син, який так розуміється на жінках, але швидше за все вона просто не хоче тобі заперечувати. Бо в глибині душі жодна жінка не погодиться з тим, що мужчина може зрозуміти її співпогляду, а воно й справді до розуміння саме не приходить. І в таких випадках буває особливо далеко до справжнього розуміння. Я веду ось до чого. Трапилося так, що протягом усього життя я не раз згадував один випадок, який, напевне, дуже вплинув на його перебіг. Я розумію тепер це досить чітко. Я раніше не міг проаналізувати себе, особливо ж років понад 20 тому, навіть коли мені було стільки, як тобі. Ну, на рік чи два більше. З часом усе розкривається, особливо коли навчишся дивитися на себе відчужено. Спробуй колись позирнути на себе збоку, як хтось сторонній. І ти себе не впізнаєш. Я тобі сказав недавно, те, що тебе забирають в армію, має в собі багато позитивного. Ти навіть образився на мене тоді, пам'ятаєш? Не знаю, чи зрозумів ти мене правильно. Певна річ, мені шкода, що тебе не буде з нами 2 роки. Дуже шкода і того, що ти не будеш вчитися, що не поступив до вузу. Але в тебе такий простий життєвий досвід, такий гладенький шлях, рівний як промінь. І було б чудово, коли б так і далі завжди. Але це зовсім не так. Ось військо тебе трохи обіб'є, обітре і навчить, я сподіваюсь, якогось мінімуму справжнього відчуття життя. Я до цього і веду зараз.
Чому цього не помічають дорослі? Не знаю. Мені було 8 років, і я грався в війну. А довкола була справжня війна. У Києві стріляли німці. Ми жили тоді в районі Великої Житомирської. І саме ця вулиця була кордоном між ворожими таборами. Ми воювали з хлопцями з протилежного боку вулиці. Війна полягала у тому, що ми кидались камінцями через вулицю. У кожного з нас була кришка від каструлі чи виварки, яка служила нам за щит. Перекриваючись цим щитом, ми вели вогонь по ворогу, а він по нас. Ця війна нас захоплювала, а поруч була війна справжня, яку ми не помічали, поки не треба було ховатися від бомб і стрілянини. Я був тоді маленький на зріст і дуже слабосилий. Не смійся, це правда. Я не вигадую. Може, тому й зайнявся потім греблею і виконав норму майстра, і всі ці призи дістав. Я знаю, що саме це тобі у твоєму предкові подобається. Може, і найбільше. Та, на жаль, це далеко не головне і в мені, і у кожному. Це зовнішнє. Я згодом облишив спорт. Ти ж знаєш про це. Хоч був ще у гарній формі. Забракло мені іншого. Так ось, тоді я ніяк не міг перекинути камінь через вулицю. Навіть маленька грудка летіла у мене невідомо куди, а вже більший камінь ледь долітав до середини бруківки. Впертості мені ніколи не бракувало. І я шпурляв камінням разом з усіма, сподіваючись, що якогось разу і мій снаряд перелетить на ворожий бік, і я відчую себе рівноправним зі всіма бійцем, рівноцінним усім. Нас було троє тоді у нашому боці вулиці. Я, мій найкращий друг того часу Микола Іванченко і ще якийсь пацан. Зараз не пригадую. Того третього я ніколи чомусь не згадував. І щитами, кришками в руках ми кидали камінці на той бік вулиці. Уяви собі, що я тоді чи не вперше перекинув одного камінця через вулицю, і азарт бою в мені розгорівся з великою силою. Я підхопив чималий камінь у душі, ще підозрюючи, що не докину його, але вже маючи моральне право намагатися і такий шпурнути. Бо ж я таки можу щось перекинути аж на той бік вулиці. Я розмахнувся і запустив камінь у бік ворога. Цього разу мій снаряд полетів менш вдало, і я відчув це. Ледь він випорснув у мене з руки. Та коли я підвів очі, слідкуючи за його польотом, у мене похололо в грудях. І від тої миті я стояв у заціпенінні, не в змозі ні бігти, ні говорити. Здавалось, навіть дихати не міг. Бо вулицею саме проїжджала розкішна, відкрита машина. За кермом сидів німець, есесівець у чорній формі. І мій камінь шльопнувся просто в його машину. Авто зупинилось. Есесівець встав і вийшов з машини. Він повільно підійшов до нас, трьох закам'янілих від жаху хлопчаків, і спитав одним словом: «Хто?» Я досі до найменших деталей пригадую його повільні, впевнені кроки, його начищені чоботи, акуратний чорний мундир, пов'язку зі свастикою на рукаві, його струнку спортивну постать, симпатичне обличчя з виразом рішучості і нервової напруженості, кашкет із високою тулією і руки. У нього були тонкі сильні руки, які бувають у вправних хірургів чи у скрипалів, довгі пальці, в яких почувається і сила, і якась внутрішня тонкість людини, сила і слабість водночас. Я слідкував за його пальцями, як кролик слідкує за очима удава, бо права рука його автоматично розстебнула кобуру пістолета, і вже пальці торкнулись металевого.
та рука з пістолетом заворожила нас. Мій друг Миколка відразу ткнув пальцем у мій бік. Ще звук питання есесівця бринів у повітрі, а рука Миколки, мого друга, показувала вже в мій бік. Мовчки, без звуку, його палець стримів у повітрі, так і завмерши, ніби відвертаючи небезпеку від нього і того третього. І мені вже нічого було робити, бо кинув такий я, і все сталося тому, що я був такий малий і хирлявий, і не вмів кидати камінці на той бік вулиці. Я ненавидів себе за те, що я малий на зріст і слабкий, а тоді це виявилось справді важливим. Бо чому я не перекинув того камінця через вулицю? Нічого б не сталося. Машина проїхала б, і ми гралися б далі. Я все життя не згадував би руки того есесівця, сподіваюсь, що його вбили під час війни, гада. Я був приречений. Я це розумів, коли побачив, як рухалась до кобури з пістолетом його рука. Приречений на смерть навіть у 8 років може якось осягти свою долю. Мені був тільки жах перед тим, що мало зараз статися. В цей момент, коли рука есесівця витягала револьвер, ми почули крик, страшний, моторошний у своїй несподіванці, серед повного мовчання вулиці, серед заніміння, у якому стояли ми, 3 київських хлопчиків, перед цим чоловіком в есесівській формі. Ми всі разом озирнулися на крик, і офіцер теж. Рука його завмерла на руків'ї ще не витягнутого до кінця пістолета. Крик не припинявся. Він був таким розпачливим і протяжним, здавалось, звучав довго-довго, розсікшись у часі, злившись із ним, сплавившись в одне ціле із цією миттю. Кричала жінка. Вона стояла в машині, якою їхав цей офіцер. Чомусь я її не помітив зразу. Здається, вона сиділа ззаду. А тепер вона стояла в машині і кричала «Ні!». Це була гарна ця жінка. Чорняве, майже зовсім чорне волосся спадало їй на плечі, правильні риси обличчя, тонкі і довгі чорні брови. Обличчя її було спотворено виразом жаху і криком. Губи витягувались уперед, очі примружились, вона просяла вперед до нас руки і кричала. І навіть тоді було видно, що вона була гарна. Хто була ця жінка? Я ніколи не довідався про це. Та й не міг тоді. Може, то була німкеня, дружина цього есесівця. Може, просто знайома. А може, вона була і наша, із тих, що шльондрили із німцями, пустившись берега. Все одно війна. Уявляєш, як дивились на таких жінок? Інакше і дивитись не можна було. Продажні шкури. Так лиш їх і називали. Але хто ж була жінка, що так жахнулася наміру німця вбити мене? Зрештою, це була просто жінка, в якій, ким би вона не була, заговорив раптом нормальний жіночий материнський людський інстинкт, людське почуття. Бо вбивати дитину – це не по-людськи. А може вона була кимось із нашого підпілля? Бували і такі серед них, хто порізно контактував із німцями. Хто б вона не була, але есесівець зупинив порух руки, дивлячись на неї. Мить він вагався, та, видно, небайдуже було йому до цієї жінки, і рука його засунула револьвер до кобури і застебнула її. Я слідкував за цією рукою заворожено і далі усе ще зморозіли від жаху, але вже у підсвідомості зрозумівши, що минулося. Минулося. Есесівець плюнув крізь зуби, повернувся і, не озираючись на нас, пішов до машини. Ми не рухалися з місця, доки машина не рушила, доки вони обоє не зникли з очей. Есесівець мовчав, а жінка, що сказала йому, обличчя розчервонілося, губи ніби тремтіли, але вона вже поправляла.
відбувалося, їй сказали, що мене німець вбиває. Потім вона лежала, зомліла вдома, і я не знав, що з нею робити, бо крім мене у хаті був лише мій трирічний брат Вовка. Я побризкав на неї водою, і коли мама розплющила очі, і я побачив, що все гаразд, а то вже було під вечір, пішов дивитись за граву. Щось там горіло неподалік, і полум'я було видно навіть із нашого двору. Мені було цікаво. Я тоді нічого не усвідомив одразу, а лише усе запам'ятав максимально точно. Так ніби кінострічка прокручується, коли пригадую цю історію. Я пригадую її все життя. Раз у раз траплялись випадки, коли я несподівано вертався до неї подумки, перебираючи у пам'яті усі деталі. Розумієш, коли у 8 років я вперше справді зрозумів, що таке життя, я його відчув на дотик. Коли минула ця жахлива мить, можна було гратися і гасати знову, як раніше. Я грався і далі у війну, як усі. Але щось мені стало іншим. Я не міг цього осягти дуже довго, лише пригадував інколи цю історію, затримуючи думку на своєму стані ту мить, коли есесівець витягав револьвер. Я тоді якось зрозумів усе відразу. Просто усе відразу. І це вже з мене ніколи не вийшло. Ніколи мене не залишало. Думати про це по-справжньому, якось аналізувати усе у цьому випадку, я почав після того, як значно пізніше, коли війна вже закінчилася і мені було 14 років, я мало не впав із 5-го поверху. Знаєш, ми тоді із хлопчаками лазили скрізь по руїнах. Особливо цікаво було у напівзруйнованих будинках щось відшукувати. Просто нишпорили, ховалися один від одного. Один з таких напівзруйнованих будинків, який уже почали відбудовувати, ми і вирішили якось обстежити. Він уцілів наполовину. Навіть сходи були з одного боку цілі. І ми по них вибрались на горішній поверх. А там з кімнати просто як відрізана була стіна. І дуже цікаво було дивитися згори, з будинку на місто, розумієш, не з вікна, отак, із відкритої стіни. Я підійшов ближче до краю, щось там побачив, і піді мною завалилась частина підлоги. А я зовсім випадково встиг зачепитись руками за край, що залишався цілим і зависнув над проваллям на рівні 5-го поверху. Не знаю, скільки я висів так, якусь мить, напевно, але враз жах перейняв мене усього. Хлопці витягли мене назад, я сів, руки в мене тремтіли, і пальці ніяк не могли розкоцюбитись. Так і були судомлені. Я з ними тримався за той край, аж поки прийшов додому. Я більше не нишпорив по будинках, чи вірніше отак не лазив, як раніше. Після цього випадку вночі я згадав випадок з есесівцем. Це був той самий жах. Після нього так хотілося жити, так відчувалося життя. Так чудово було грати в футбол, сміятись, розмовляти з мамою, з товаришами. Просто жити. Я тоді жив, як дихав. Ще довго згадував свій стан у ту мить, коли кричала мама, коли почула від сусідів і від сторонніх людей, що мене хоче вбити есесівець. Потім вона довго лежала в ліжку, я її заспокоював. Може, тобі дивно, чому я розказав це у відповідь на твою репліку, що ти розумієш жінок по-справжньому, лише з півпогляду. А справа в тім, що і ту жінку кожен розумів з півпогляду, ту, що була з есесівцем, а вона врятувала мені життя. І ти їй завдячуєш своєю появою на світ. Певно, і її не так просто зрозуміти. І кожного, хто, здається, немов на долоні із першого погляду, я тобі аж ніяк не бажаю у житті таких випадків, які трапились зі мною. Але ти ще зовсім не відчуваєш, що таке життя. Повір, не відчуваєш. Що таке життя? Повір, не відчуваєш. Та й більшість із твоїх ровесників не відчуває. Бо ви росли в інших умовах. Може,